перекриваємо. Перекриваємо. Капля, наверное, пошел перекрывать дорогу. Самый главный вопрос. При власти стоит банда. Я не знаю, посмотрим, что там делает. Я тебе раз ранку лию, идемо! Куда это не идет? Так, Сапо, до встречи. Донбас, вигняй, струнко! Я догнал, Григор. Хлопці, що ви робите? Що ти робиш? Що ти робиш? Thank you.
Долго снега пустили, похуя вы тут стреляете, ну раз. Одели каски, на наши плечи вы надели каски. Все так плачу. У нас меня. Вон мама. Є, блядь, на фронт, курва, блядь, там не наші ті. Я ти падлюка одягнув, і такі ж самі люди, як ти. Хорошо, хорошо. Руку на серці якого-то, блядь, ага. Ну, блядь, 2000, сука, доплачивають. А ті, що на війні, блядь, 120, блядь, дають. А ні, ніде, блядь, на фронт. Кинули, сука! Ти народ Я вже зайшов в тому. А от ти завзятий між вами, здержуй, що ми дубинками гатять. Ми з вами з ладонями йдемо, а ви на дубинках. Як ви своїм дітям? Знаєте, що ця довга не буде, все одно прийде рівня. Хлопці, повертайтеся туди. Геть, дьорки. Вони толкають нас на оце, щоб били морди друг другу. Їм це треба. Вони живуть і бачаться, і сниться їм це. Та нормальні ли пацани, вони це понімають, це не знають. Нормальні ли люди? Вони нормальні пацани, я ними казався. Слава Вінниці! Молодці! Молодці! Оказывается, на тих рак задом уже назвали. Не, ну среди них есть провокаторы. Слухайте, Сара, що спочатку на нациков не отпусти, потім самі не отпусти. Його не жалко, як завжди. Стоп. Була міністер, держи. Сарі продажі, щоб із дому. Блядь, я нормально. Ви клятву давали народу, тварюки продали. Народу давали клятву, щоб тут народ охранять, а он цих підразів, блядь. Виродки, щоб ви сюди подохнули, ваші матері, ваші діти. Стоп, ви, старший вище, на переговори старший. Свиття генетичне. Ну, це... Ні, це наші, я бачу. Так, це наші, я знаю. А там виробили. Все стоплюють, там приїздять. Ну, так що? Терпим, блядь, а? На передову ніхто не терпить. Ага! Тебе дали на передову. Тут бігають. І мама його, блядь, не бідає. Я пішла, я майже сина пішла. А хто ж? Воно його може виродити. Така ж сама. Я майже сином пішла. Соби! Вони хотіли напасти, так? Так. Ну і так напасти. Ззаді. Другий раз. Вирос.
Газ нормальний, але це зарія нормальний. Комунальні услуги нормальні. Це, а ми голову відповідаємо під цих статів. Хлопці, ви або є преступники, або з вас роблять преступників, розумієте? Ви халуї на владі, ви соучасники преступників, які при владі, понимаете? Уйди, бадлюка, стоїш, зуби скалишся. Уйди нахуй отсюда. Вы халуи Абанова и Порошенко. И вы все преступники, потому что только преступники могут ногами бить лежачего человека. Все вы будете прокляты, и ваши дети будут прокляты, и ваши дети будут прокляты.